Всім привіт! Доброї ночі чи доброго ранку, хто коли нас дивиться. Тож, як ви бачили, зараз 23.53, ще 31 січня, але ми чекаємо на 1 лютого, коли мають поїхати нічні тролейбуси. Перше люто настало, я чекаю тролейбуса на зупинці Лебідплаза, не знаю, чи дочекаюся його сьогодні. Ви не повірите, я дочекався тролейбуса. 0 годин 13 хвилин. Залізничний вокзал, ВО «Алма-62», написано на ньому. Давайте проїдемо на залізничний вокзал. Ось ми вже на залізничному вокзалі, ось на цьому тролейбусі ми проїхались. Нас зустрів песик. Ще один їде тролейбус. Бачимо, нічні тролейбуси працюють. Вон, власне, сам залізничний вокзал. Ну і, до речі, зараз я вам скажу, яка година. Зараз 12 година ночі, 23 хвилин. Отже, десь за хвилин 10 ми доїхали до залізничного вокзалу. І як поговорили ми з кондуктором, а трошки стидалася камери, тому я її не знімав, ось то проїхалось разом, я заплатив за проїзд і ще два пасажири. Ось такі в них виїзд депо. А оце, якщо не помиляюсь, Віктор Анатолійович Поморчук. Доброї ночі, Віктор Анатолійович. Ми ще зустрілися. Це директор комунального підприємства «Електротранс». До речі. Ну, ми, власне, без попередження нікого не попереджали, що зробимо такий невеличкий експеримент. Подивимось, чи їздять нічні тролейбуси в перший день, чи не їздять. Як бачимо, їздять. Від нічних тролейбусів, що я можу сказати. В принципі, ідея непогана, доволі навіть хороша. Можна зекономити на таксі, коли їдеш на залізничний вокзал або з нього. Єдине, що, от, мабуть, не вгадаєш, на якій зупинці, коли буде тролейбус, тому що він, якщо бачить, як правило, що на зупинці немає людей, то тролейбус не зупиняється лише на кінцевих.
Але я доволі швидко проїхався і на вокзал, і з вокзалу в центр міста. У мене на все про все назад ми за 10 хвилин заїхали. І туди за 10 хвилин. Тобто доволі швидко і зручно, і недорого. Чи приживеться цей експеримент в Хмельницькому, побачимо згодом. Ну, а власне, сам розход руху тролейбусів по зупинках залізничного вокзалу, з кінцевих зупинок, ви побачите зараз посилання і можете з ним ознайомитись. Що ж, дивіться нас, читайте нас. До нових зустрічей!